На подвір'ї Ольги Моторної за адресою вулиця Житомирська, 23, волонтери пораються вже другі вихідні. Перший раз вони приїхали розчистити двір та підготувати територію до основної роботи. В неї проблеми з водопостачанням, і якщо не зробити, наприклад, цю яму для водопостачання сьогодні, продовж там до зими, то в неї цю зимку не буде вже води. Через те, що єдине постачання йде через вулицю, а ця труба замерзна, і тому так станеться халепа. Також сьогодні ми відновлюємо такий захист термоізоляції будинку, саме ремонтуємо шибки за рахунок монтажної піни, також там силікону і максимально утепляємо будинок. Волонтерський рух «Будуємо Україну разом», скорочено БУР, люди лагідно називають «бурчик». Хлопці та дівчата кажуть, безкорисна робота для них – це можливість проявити людяність, реалізувати себе у добрих справах, зробити внесок у розбудову по-справжньому соціального суспільства. Нормально. Нормально. Я б купав і купав ще далі. Допомагати людям треба завжди. Не в грошах щастя. Від них взагалі зло в житті буває. Ми співпрацюємо з компанією «Карітас», з організацією. «Будуємо Україну разом». Була нагода допомогти людині, яка потребує допомоги, бо без води якось незручно. Я побувала на бобтолоці в Ольги Петрівни, побачила, який стан тут будинку, побачила, що твориться у дворі, і зрозуміла, що я хочу допомогти цій жінці, бо вона дуже щира людина, і я просто вирішила прийти сьогодні на бубчик. Як тільки можу, якщо в мене з'являється вільний час від навчання, то я приходжу на акції, це толоки, бубчики, можливо, нетворкінги також. Через телевізіння їх поблагодарити, і прошу вас відмітити їх таку благородну таку роботу. Герман Дубінін, новини на Суспільному, Запоріжжя.